Пляж Єзінат знаходиться недалеко від центру міста. На початку є кафе з шезлонгами і собачий пляж, а за поворотом починається велике каміння зі сходами в воду. Це був наш улюблений пляж, бо не треба брати спеціальне взуття для плавання, а можна одразу пірнати у воду зі сходів. Ще тут красивий вид на захід сонця, є роздягальні, лавочки і душ. Пляж Кашталет – це один із популярних пляжів міста Спліт, Хорватії. Розташований в південній частині півострова Мар'ян, неподалік від центру міста, але вже в спокійній зеленій зоні. Він знаходиться в красивій бухті, де море грає всіма відтінками бірюзи. На березі світла дрібна галька, а також є захід у воду зі сходів. І роздягальні, душ, туалет і власна велика парковка. Від центру міста можна дійти пішки приблизно за 20-25 хвилин, прогулюючись вздовж узбережжя. Також доступний громадський транспорт і таксі. Пляж Бене – це скелястий пляж, розташований на території природного парку Мар'ян в оточенні хвойного лісу, який створює свій мікроклімат в спекотний літній день. Перевагою пляжу є те, що він малолюдний і при цьому природньо красивий. На території є ресторан, шезлонги, роздягальні і прокат сапів. Оскільки парк закритий для автомобілів, до пляжу Бене можна дістатися тільки пішки, на велосипеді або автобусом номер 12 із центру. Також звідси відкривається чудовий вид на захід сонця. Пляж Каш'юні – один з найкрасивіших пляжів Спліту. Його люблять за мальовничу бухту, в якій він розташований, кришталево чисту воду, пальми і вид на скелі. Тут є пляжний бар із шезлонгами, роздягальні, душ, туалет і власна парковка. Пляж дружній для собак, є окрема бухта для відпочинку з чотирилапими друзями. Пляж Бачвіце – дуже популярне місце та найвідоміший піщаний пляж у Спліті. Пологий вхід у воду, пісочок та близькість до центру міста, інфраструктури та розваг робить цей пляж ідеальним для сімей з дітьми. Поблизу є кілька пляжних барів, кафе, можна взяти в оренду шезлонг і парасольки від сонця. Недоліком можна вважати його розташування. Через близькість до центру в сезон тут дуже багато людей. Також нам не сподобався чорний пісок, після якого брудні підстилки і ноги. Але якщо пройти далі по набережні, то є великі бетонні плити зі сходами в воду. По цій же набережній можна дійти до пляжу Жнян, найбільшого пляжу в місті Спліт. Тут дрібна галька, кілька невеликих бухт, багато барів. Гарна набережна, можна кататись на велосипеді, бігати або прогулюватись на заході сонця. На пляжі є парковка, туалет, душ і шезлонги з парасольками. Пляж Славінь – це маленький затишний пляж під соснами і тамарисками, приблизно за 10 хвилин ходьби від центру міста. На вході є маленький бар зі столиками на пляжі, у них же можна орендувати шезлонг і парасольку. Також є душові і роздягальні. Тут не мілко, а майже одразу стає глибоко, ідеально для тих, кому не до вподоби довго заходити у воду. Також є багато дерев, під якими можна сховатись від пекельного сонця. Можна взяти в оренду сапи, каяки і водні мотоцикли. Пляж Брезет – популярний галочний пляж з кришталево чистою водою і приємною тінню під соснами. Є душові, кафе, оренда шезлонгів і велика парковка. Сонце тут залишається до пізніх годин завдяки західній орієнтації, особливо гарний для заходів сонця. Також є затишний бар, де можна замовити келих вина, коктейлі або їжу. Велика плажа – це головний піщаний пляж, розташований в самому центрі Оміша, довжиною близько 700 метрів. Тут поступовий вхід у воду, дуже мілко, ідеальне місце для дітей і неспішного купання. Пляж добре обладнаний, є майданчик для волейболу, водні види спорту. Також декілька кафе, душові, туалети, оренда шезлонгів і парасольок. Є інфраструктура для маломобільних груп, підйомник, доступ для інвалідних візків. Також добре обладнана бетонна набережна для вечірніх прогулянок біля моря.
Брела – невелике курортне містечко в Хорватії, яке вважається однією з найкрасивіших перлин Макарської рів'єри. Пляжі з бухтами, соснами і кришталево чистою водою – головна гордість міста. Брела кілька разів потрапляла в міжнародні рейтинги як місце з одним із найкращих пляжів Європи. Пунта Рата вважається головною візитівкою Брели. У 2004 році журнал Forbes включив його в топ-10 найкрасивіших пляжів світу. Це широкий пляж з дрібною галькою, соснами і поступовим заходом у воду. Біля пляжу знаходиться символ міста – Брела Стоун – великий камінь з сосною на вершині, що росте прямо з моря. Округ Горній – найпопулярніший гальковий пляж, простягається майже на 2 кілометри. Тут чисте прозоре море, плавний захід у воду, добре розвинена інфраструктура. Є туалет, душ, переодягальні, бари, ресторани, прокат шезлонгів і водні атракціони. Атмосфера жвава з вечірніми розвагами. Пляж Кула-Кула знаходиться майже в самому центрі міста Хвар, неподалік від основної набережної. Це один із найбільших міських пляжів острова, куди легко дістатися пішки з історичного центру. Пляж має бетоновані платформи для засмагання та кілька дрібних галькових ділянок для зручного входу у море. Вода тут дуже чиста і прозора, глибина починається швидко, що подобається тим, хто любить плавати. Поблизу є бар Ківа Кула, який дав назву пляжу, де можна взяти коктейлі, каву або легкі закуски. Вечорами тут іноді влаштовують вечірки. Це пляж з молодіжною атмосферою. Його часто обирають туристи, які хочуть відпочинку поруч з містом і нічним життям. Президентський пляж у Хварі знаходиться поруч із готелем. Це просторий гальковий пляж з чистим і спокійним морем. Пляж добре обладнаний, є шезлонги, парасольки, бари, ресторани, прокат каяків і сапів. Атмосфера тут більш спокійна та комфортна, ніж на молодіжному пляжі Кула-Кула, адже багато гостей – це відпочиваючі готелі Амфора. Завдяки бухті вода тут часто тихіша і тепліша, ніж на більшості відкритих пляжах. Якщо йти з центру Хвару, то дорога вздовж набережної займає близько 20 хвилин. Нугал-Біч – один із наймальовничіших пляжів в Макарській рів'єрі. Розташований в гальковій бухті, оточений скелями і сосновим лісом, визнаний одним із найкрасивіших пляжів Європи. Сюди можна дістатися лише пішки, слідуючи підготовленою, але кам'янистою стежкою через ліс вздовж узбережжя з гарними видами на море. З Макарської йти хвилин 30-40, обов'язково взувайте кросівки і беріть з собою воду і взуття для плавання, бо на пляжі велике каміння. Альтернатива пішої прогулянки – доплисти сапом або каяком з Макарською. Це дає унікальний доступ і незабутній вид з моря. Зверніть увагу, що офіційно це нудистський пляж, де люди відпочивають без одягу, але в останні роки половину пляжу виділили для одягнених відвідувачів. Тут немає ніяких кафе, шезлонгів, туалетів чи прокатів, тільки природа і тиша.